У зоні АТО після загострення відносний спокій на Луганському напрямку, де позавчора відбувалися численні провокації ворога з використанням потужної зброї. Учора штаб не зафіксував жодного обстрілу. На Донеччині ситуація менш спокійна. Там окупанти 4 рази порушили режим тиші. По пісках гатили з 82-міліметрових мінометів і гранатометів. Решта обстрілів точилася на приморській ділянці. В околицях Широкиного падали 120-ті міни, потерпали від ворожої агресії і захисники водяного. Враг теж недавно помінявся, у них прийшла ротація, в місті з нами, так сказати. І теж вони к нам присматриваються, пристрілюються, працюють з СПГ, з мінометів 82-х, 120-х. Це виманюють нас на контакт, провоцирують, що, стараємося не вестись на їхні провокації. Унаслідок обстрілів минулої доби бойового травмування зазнав наш боєць. Лікарі кажуть, поранення не складне. А ось захисники Лебединського, що на Приазов'ї, розказали журналістам, як порятований колись ними поранений собака захистив від снайперської кулі вояка. Ми працювали з снайпера, і вона якраз таки класно зреагувала. Спасла життя, так сказати. Почала лаяти сильно. Ну і звичайно, родний почав, коротше, її звати. Вона пригнула в польоті, виходить, на нього, і повалила його, якраз таки і пролетіла пуля.